Автобуси з бюджетниками, віджимання Газманова та реп від російських окупантів про мракабісця в лужніках. Розкажу вже за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Отже, не встигли відійти після вчорашнього виступу диктатора, як на Росії, черговий вибух патріотизму. насправді ж псевдопатріотизму. Я б навіть сказав ідіотизму, друзі. Але давайте все по порядку. Сьогодні на болотах, а саме на стадіоні в Лужніках, святкували річницю кривавого російського вторгнення в Україну. На вечірку цілими автобусами звезли бюджетників. добровольно прінудітіння привели студентів і навіть школярів. Змушували любіть родину й іншу масовку, пообіцяли за присутність аж 500 рублів. На місці чергувало стільки ОМОНу, що навіть під час опозиційних мітингів такої кількості не було. Але справедливості заради додам, що деякі росіяни прийшли зі своєї волі. Один такий трапився журналісту каналу «Можем існіть. Мужичок сказав, що йшов на запах їжі, бо ж сьогодні лужніки – це не лише про зріліща, але й про хліб. На місці учасникам роздавали кашу, друзі. Патріотів почали зганяти всередину стадіону за три години до початку дійства. На стільчиках на кожного з них чекав триколор. Важливо, що лужніки не опалювалися, тому глубінному народу довелося чекати на концерт, відморожуючи собі дупи. До слова, видання Верстка написало, що учасникам концерту суворо заборонили спілкуватися із представниками ЗМІ. Цікаво, чого б це? Ну а далі, власне, розпочався бал сатани. Розважали 80 тисяч глядачів: Філіп Кіркоров, Григорій Лєпс, Стас Міхайлов, Поліна Гагаріна, гурт Руки вверх, репер Шаман і Клава Кока. Свої таланти показали й окупанти. Так командир Ніколай Романенка зачитав реп під пісню Катюша. Посил композиції наступний, друзі: Росія війну не починала, але нам її закінчувати і вообще ми до Берліна дійдемо». Ну, ви зрозуміли. Дуже насмішив Газманов насправді. По-перше, він чомусь почав віджиматися на сцені. Якщо ви спитаєте не хіба, то я не знаю. По-друге, Олешка, певно, що бути ближче до глибини народу, заліпив на своїй курці за 340 тисяч рублів. логотип Прада. Бо ці бренди загніваючого запада, знаєте, це якось не дуже скрепно. Тим часом російський актер Владимир Машков провів історичний екскурс і розказав про всі війни, у яких брала участь Росія ще з 17 століття. Актьорі ще навіть пустило скупую мужську слізу по-станіславському. Супроводжувалося це театральною постановкою, але й мотивом виступу була теза «Не воюйте з русскими. Ну, якби руски не нападали, то ніхто б з ними і не воював, правда? Але то дуже важко для їхнього сприйняття. І з того, що обурило мене найбільше, це те, як Русня спаплюжила український реквієм 2014 року «Пливе кача». Значить, придурки Аким Апачев, це так званий воєнкор, і співачка ротом Дар'я Фрей переробили композицію на реп і додали туди ось такі рядки: «В Азавсталі в Харонят і калібри літять врачами больного українства. Ну, те, що Зед Патріоти, то покинь, ми вже насправді зрозуміли дуже давно. Між тим, поки глубійний народ чекав на виступ царя. Учасників концерту змушували махати прапорцями і не випускали навіть в туалет. Про це також написала верстка. За даними каналу, волонтери змушували людей кричати Росія! і широко всміхатися. І з хорошого патріотам роздали продуктові набори, і з поганого росіяни ледь не побилися у черзі за сосисками в тість. Ну і власне, апогей, мракабіся. Вийшов чи то Путін, чи то його двійник, у мережі досі насправді порівнюють ці дві світлини. Зараз ви можете бачити їх у себе на екранах. Я висновків робити не буду, але сьогоднішній Путін, мені здається, дещо товстішим. Та не можу не сказати, що під час виступу бункерного під дахом ложників чергував снайпер. А навпроти спорткомплекса встановили ППО «Панцер». Цього разу гойда диктатора звелася до кількох хвилин виступу і заяв про молитву, сім'ю, якої, до речі, у Путіна немає, родину, історичні рубежі і мужество. Путін сказав, що окупанти поводяться мужньо і хоробро, і послухав гімн на Росії. Наприкінці було мляве триразове ура. Але масовка і там підвела облесівшого діда. Додамо, що деякі патріоти пішли зі стадіону, навіть не дочекавшись виступу свого царя. А деякі звалили одразу після. На запитання журналістів люди відповідали, що померзли. Багато з учасників заявили, що їх змусили прийти. Друзі, я починав цей випуск російським патріотизмом. Ним і завершу. Подивіться на ось це фото. Так і валяються собі: нікому не потрібні біля смітника. Висновки робіть самі. Ви на фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео і залишити коментар. Ще побачимось.